Якщо з нами є Остап, Остапа, вітаємо вас у студії. Моє шанування, колеги, вітаю вас з поверненням до студійної роботи. Це для журналіста завжди такий, знаєте, момент трепетний, бо я це розумію. Тому я вас сердечно, колеги, вітаю. Є таке, Остапе. Розпочнемо все ж таки з того, знаєте, що ми переглянули наш минулорічний ефір. І от редактор відзначила те, що Остап казав в нашій студії, що вірить, що 2023 буде роком оновлення. Ви цитували Шевченка, що на оновленій землі врага не буде, супостата. Ви прогнозували, що 2023 може стати роком, що ми станемо самокритичними аналітиками. Стверджували, що війна не закінчиться, але вірили, що демократія таки візьме верх. І всі державні інституції наближатимуть нашу перемогу. Я хочу запитати, а що змінилося от з того часу і з цими словами, які ви говорили, з чим ви далі погоджуєтесь, далі так вважаєте, а що все-таки вийшло не так? Ось ті слова, які ви цитуєте, це, власне, був не прогноз, а побажання. І я дуже пам'ятаю добре той минулорічний наш ЕТР, теж наприкінцево-грудневий, наприкінці року, де, власне, ми ділилися своїми візіями. Я, власне, в якості побажань, та навіть не побажання, якогось певного навіть такого ультимативного наказу всім нам, якраз дійсно, я пам'ятаю це, цитував Шевченка, який казав, що і на оновленій землі врага не буде, супостат. І я тоді казав, і зараз це ж штрих-пунктиром підкреслюю. Ключове слово в цій фразі – оновленій. Тому що на неоновленій, де далі так само пиляються бюджетні кошти, на неоновленій, де далі влада думає лише про свої рейтинги, а не про розмову мовою правди з народом, а не, знаєте, прикрашанням безвиході і ілюмінуванням тупика. На оновленій землі не буде врага супостата. І, власне, 23-й рік був викликом якраз на предмет оцього розуміння оновлення, що ми повинні по-новому підійти до самих себе, до країни, до всіх наративів, які ми самі для себе визначали, як визначальні, до оцінки влади, до дій влади. І тут мушу сказати, що всі побажання ми мусимо перетерміновувати, пролонговувати ще на рік. Тому що в 23-му році не відбулося з точки зору, в першу чергу, одноосібної влади. Вона тут головний персонаж і головна баба Яга в цій Веремії. Не відбулося оцього оновлення погляду на самих себе, на державу, на виклики, на реальність і так далі. Тому, власне, ось ці побажання, на превеликий жаль, вони так лишаються через рік далі, пролонговані на 24-й рік далі, навіть уже дійсно не побажанням, а все тим же наказом. Тому що, знаєте, я так наприкінці року читаю багато людей, там бавляться всякі астрологічні такі всякі, знаєте, ці штуки, гороскопи шукають, хто там, під яка країна, під яким гороскопом. Я то ніколи, чесно кажучи, не морочився. Тому що я якось, знаєте, вже звикся з тим, що ми живемо під знаком песця. І цей глобальний, перманентний песець, який ніколи ніяк не може закінчитися, тому що ці тушканчики, які дорвалися до влади від піаніна, не мислять себе ново в відповідності до історичного часу, унікального часу. Це час фактично є найживіший з усього, що було там 100 років. От вони далі це перетворюють от в цей постійний песець. Тому я кожні підсумки року, які минають, чи прогнози на наступний рік, воно завжди йде під егідою якогось такого, розумієте, знаєте, знаку зодіаку песець, де ми просто готуємося до більшого чи меншого. Песця. І вибачте за такий, можливо, не дуже якийсь лагідний початок розмови від мене, але я, власне, оцю накрутку вже так настільки відчуваю, що вже скільки можна говорити про очевидні речі. Про те, що має бути так, а не так. Про те, що має бути тільки так, а не з тими своїми руцями в тендерах і в брехні суцільній, в якомусь самодурстві, самообмані. Що вже, ну, чесно кажучи, знаєте, це моветон говорити якісь правильні речі, бо в нашому випадку всі правильні речі чомусь є
якими, знаєте, вже банальними навіть, знаєте, що навіть так на то подивишся, ну, знаєте, ну, якісь масло масляне. От я якраз оці всі побажання і на 24-й рік для себе теж продовжую, тому що все лишається те саме. На оновленій землі не буде врага супостата, а на отакій, де все по-звиклому, де, знаєте, як в останній день під ними земля горить, ну, то, чесно кажучи, чого можна очікувати? Чого можна очікувати? Тоді, коли все зайшло вже в таку фазу, коли, ну, ви знаєте, люди все вже для себе, ну, просто все прекрасно зрозуміли. 24-й рік для мене буде роком такого вже, ну, я б сказав, наприкінцевого ось кінця, хай буде так, такої ілюзії творчості. Мені здається, наступного року не залишиться на нашій землі жодного громадянина, який не позбудеться своїх найостанніших ілюзій щодо якості влади, щодо цінності держави, і щодо правильності рішень і так далі, і так далі. Ось мені здається, ця ілюзія творчість підійшла до свого критичного кінця. І він, мені здається, от якраз в 24-му році дуже виразно не буде протікати. Остап, якщо говорити про трансформації, а ви говорите про, судячи з цього, трансформацію, певну трансформацію нашої держави, яка включає взаємини і суспільства, і влади, і чиновників, і всіх, тут же важливо зрозуміти, які трансформації можуть відбутися, на ваш погляд, і які трансформації нам потрібні, а які трансформації, від яких трансформацій варто застерігати? Ну, це така більш загальна, я так більш загально можу сказати, але якщо так дуже коротко і прив'язуючи до воєнної дійсності, бо все в це зв'язується, все до цього приходить. Має бути, ну, я би замінив це словом перегляд чи ревізія всього того, чим ми себе начиняли ось ці два роки. Ці два роки були дуже різні. Перший рік був ейфорійно успішним, тому що спрацював рефлекторний ось відгук і спротив на вторгнення. Це збудило дуже правильні мотиваційні і такі дуже позитивні, патріотичні, ну, це навіть вибухи, можна сказати. Ви ж пам'ятаєте, що було в лютому, березні 22-го року? Я за цим дуже сумую. Не за вторгненням, ну, правильно мене зрозуміти, а ось за цим духом. Тому що такого піднесення я вже ніколи не переживу, от, напевно, до кінця свого життя. І ви. Ось такої кульмінації, ось того розуміння, чим є та Україна, та така нещасна, ти її деколи ненавидиш всіма фібрами своєї душі. Бо є за що, 100 причин. А тут, коли зрозуміли, що все це просто може піти прахом, і тут якийсь триколор буде вісіти в тебе над ратушою. Все переоцінилося. Момент. Я дуже сумую за тим таким найвищою планкою тої громадянської свідомості. Це в мене така буде, напевно, щемка ностальгія, ну, от на все життя. От за тим спалахом, який я, ну, насолоджую, ну, як насолоджуюся, війною не можна насолоджуватися. От тою згуртованістю українства, тим просто космічним вибухом всього того, що спало тут 30 років, і ти навіть не здогадувався, що воно тут ще є. Ну, ось це насправді, ну, це варто було теж пережити, це зафіксовано, закарбовано в наших душах вже назавжди, і без цих завжди треба порівнювати те, що ми зараз відчуваємо. От вже 23-й рік, це вже рік був перехідний до прагматики. От ви запитуєте про трансформацію, вона якраз і почалася в 23-му році. Трансформація до раціонального, емпіричного, логічного, аналітичного підходу щодо всього, чим є Україна, як має відбуватися там перемога, розвиток війни і так далі. І, власне, оця трансформація, вона триває, це такий процес, її неможливо календарно виміряти, але її можна спрогнозувати як піковий, я би сказав, навіть переворотний, саме на 24-й рік. От всі ці тренди перегляду своїх ставлень до держави, до себе, до суспільства, до обов'язків, до прав, до свободи, до примусу. От все це, отак, от, знаєте, струмочками сходиться в це велике таке русло
ну, з якогось такого дійсно протверезіння і усвідомлення саме на 2024 рік. І це для мене, от відповідаючи на ваше запитання, буде єдиною і основною трансформацією всього українства. Воно увійде, власне, в цей стан, вийти зі стану самооман і увійти в стан оцього такого дуже тверезого, адекватного оцінювання всього навколо. І це є насправді сильна трансформація. Це є добра трансформація. Це є перехід від бажаного до дійсного. Я часто оцей перехід, цей місточок, ми з вами проговорюємо в наших етерах. Ось саме цей місточок, бо ми по ньому йдемо. От ми йдемо по ньому от своїми п'ятами і своїми ногами прямо в цей час. Тому ця трансформація для мене буде найосновнішою. І як ми її пройдемо, які ми уроки засвоїмо, таким, напевно, буде і ось наступні там наші віхи, і всі рішення по війні. От все буде залежати від цього. Остапе, ви добре кажете, що якраз це об'єднання, яке було на початку повномасштабного вторгнення, справді це те, що нас всіх заряджало, те, чим ми захоплювалися, те, що ми підсумовували наприкінці 2022-го і вважали, що це стане якраз нашою рушійною силою і в цьому році. Якоюсь мірою, звісно, що, ну, мабуть, так не сталося, бо не все залежить лише від людей. Є багато обставин, і ми про них будемо і вже говорили, і будемо продовжувати в цій студії говорити. Я хочу запитати про те, чи, як ви гадаєте, чи можливо от ще таке саме сильне об'єднання українців? Що може бути тою силою, яка стане до цього поштовхом? Або навпаки, що стає тим, що це унеможливлює просто, на жаль. Я розумію, що ви запитуєте. Це все, про що я говорив, воно розбилося об владу. Бо це в цьому наша сила, я от про це. Ну так, я власне про це теж кажу. Mm-hmm. Воно все розбилося об владу. От 23-й рік став роком розходження між суспільством, яке далі є пасіонарним, яке розуміє виклики, яке розуміє все, що відбувається, і владою, яка взагалі таке враження нічого не розуміє, крім своїх рейтингово-офшорних інтересів. От я би так сказав. І тому, власне, оце все розбилося об це. Тому що чомусь подумалося, що мотивація, патріотизм, масовий героїзм, який завжди є, ну, все ж таки, феноменом психології мас. Тобто чогось такого, знаєте, масового. Якогось такого, знаєте, можна навіть дуже часто інстинктивного і не дуже обдуманого. Ось воно все чомусь подумалося, що це є односторонній рух лише від народу. От самопосвята, пожертва, звиття, героїзм, хоробрість, оце все високі стандарти духу, які вже є на п'єдесталі, ми це розуміємо. От чомусь подумалося, що це є односторонній рух. А 23-й рік показав, що все ж таки птахи літають лише двокрилі. І тим другим крилом має бути держава. Народу замало у війні. Народу у війні завжди буде мало. Тому що народи закінчуються. А якщо вони менші, вони закінчуються швидше. Оцим другим крилом має бути держава. І 23-й рік якраз для мене є роком оцього розходження. Тому що не відбулося оцього резонансу. Відбулося власне розходження, не було цього двостороннього руху назустріч, де держава продемонструвала би свої заслуги. Тому що народ цінує, любить, леліє свою державу і захищає, і береже, а не кляне, на чому світ стоїть, причому обґрунтовано. Тоді це має сенс. Усе, що пов'язано там з обов'язками людини і так далі. Оце розходження між людьми, які просто таке враження опинилися сам на сам, не лише зовнішнім ворогом, а й внутрішнім. Оце дуже такий критичний момент, і ми тут уже не вернемо високі ці найвищі стандарти 22-го року, тої такого народного солідаризму, про який я так дуже розчульно говорив, і про який, власне, ви запитуєте, як про силу. І тут абсолютно правильний акцент. Оця сила вже відбулася. Щось повторного я не очікую, буду абсолютно щирий. Натомість я більше очікую все ж таки ось такий крен
в бік все-таки оцього громадянського аналізу, чи якось так я би назвав. Коли громадянин, людина для себе почне нарешті ставити ті питання, які він не ставив 2 роки через воєнний стан. Це підзвітність влади, критика влади, прозорість влади. І головне слово, яке до них ніколи, до тих шапітовщиків ніяк не може пролипнути. Відповідальність. От що ще, на яких бікбордах ще надрукувати оце просте слово? Відповідальність. За все має бути відповідальність. За кожне сказане слово, за кожну ініціативу має бути відповідальність. Має бути прорахунок від А до Я, а не постійний волейбол. Оце перекидання відповідальності з один на другого. От ми під кінець року це найбільше побачили. Генерал Залужний каже одне, він каже, то не моя компетенція, як мені забезпечити там оці всі процеси. Міністр фінансів каже, та ви знаєте, чесно кажучи, та й то не моя компетенція, тому що я відки взяти гроші на то все, я щось теж не знаю. Міністр оборони каже, та ми це зробили, все, але я щось, то не моя компетенція. І от такий волейбол некомпетентних людей – воно і є питанням відповідальності. Я думаю, що таке суспільство вже дуже на це дивиться якось раціонально і правильно, і воно вже здатне все ж таки вже виставляти оцінки, а не просто давати оцю фору, цей карт-бланш якогось такого вічного терпцю. І мені здається, 24-й рік буде роком тих суспільних уже оцінок. Оцінок не себе, тому що себе оцінювати ми можемо і будемо, і є за що. А насамперед уже одноосібної влади, бо без неї неможливо вигребсти нічого вже. От первинний етап опору вигребли на підйомі, на емоціях, на спротиві, на цьому фонтані українського, але вже довгу війну, оцю війну ресурсів, ми не вигребемо взагалі без шансів, власне, бездієвої вже державної машини, отого другого невід'ємного крила. Ось це, я думаю, буде 24-й рік. Остапе, а як нам цю відповідальність вимагати, але таким безпечним шляхом? Я думаю, ви розумієте, про що я кажу, тому що от зараз те, що ми, насправді, в наших прямих ефірах, ми часто доволі критично говоримо навіть про владу, якщо є де говорити критично. Про це говорить суспільство, багато з чим не погоджується, пишуть коментарі, висловлюються в наших опитуваннях, коли ми їх запитуємо. Але ми розуміємо те, що найближчим часом виборів не передбачається. В країні важка фаза війни. І ось ці такі суперечки надмірні суспільства і влади, вони теж можуть бути небезпечними. Що ви про це думаєте? Я розумію, що ви говорите. І так, я теж про це думаю постійно. Ми ж всі в умі тримаємо воєнний стан як певну правову дійсність, яка фактично знеструмлює суспільство взагалі. Немає жодного легітимного механізму діяти. Але в нас залишається єдиний такий гачок, чи якось, не знаю, сказати там, спосіб тиску. Це, власне, чутливість влади до критичних, таких суперкритичних запитів суспільства. От коли якась тема, якась думка стає настільки домінантною в суспільстві, що це вже неможливо перекрити нічим. Ні ура-марафонами, ні своїми платними блогерами, отими штатними ротами Офісу Президента, нічим. От тоді вони вже на це реагують. І от, власне, оця їхня реагабельність на те, що вже неможливо нічим перекрити, і є нашим єдиним інструментом, маю на увазі, суспільства, громадянського суспільства, тому що спляче суспільство, воно і сплячим в домовині піде, воно на то спить, воно якщо заживо спало, то воно і вічним сном буде спати, навіть нічого не помітить різниці. Я говорю про громадянське суспільство, яке хоче жити,
в своїй державі, будувати її, а не лише, знаєте, заплющеними очима дивитися на все, що робиться навколо. Та, власне, з точки зору громадянського суспільства, нашим єдиним інструментом є ось ця чутливість владної обойми, на владної кліки до тих тем, які стають вже такі мегатригерними, такими суперкритичними, що це вже неможливо ніяк розрулити, не випустити пар. От, власне, такими темами і буде оцінка влади. І, власне, коли з суспільства будуть дуже однозначні сигнали, що то не можна буде робити владі ні за яких умов, тому що сприйняття нуль, толерантності нуль, і ніхто за себе не ручається, то це і є от форма тиску. Єдина. Жодних інших, ні політичних, ні там, виборчих у нас, зрозуміло, нема. Тому що демократичні інституції є анульовані в Україні на час війни. Ми це розуміємо. То, власне, лишаються ось такі, я б сказав, суспільно-опінійні. Коли суспільна опінія, от громадська думка, вона є основним нашим інструментом ну просто прокрикування чи перекрикування ось цієї тиші, цієї порожнечі ось навколо цілих тем, які назбиралися за 2 роки, які відкладалися в довгу шухляду, але вони все ж таки набули надмірної своєї актуальності і гостроти, от якраз зараз на Рубіконі 24-го року. Остапе, заключне запитання в нашій сьогоднішній розмові. І, мабуть, у цьому році, для наступному році точно поспілкуємося в ефірах проєкту «Говорить Великий Львів», але воно і непросте, але, на мій погляд, дуже важливе. Зараз у закордонних медіа дуже часто з'являється інформація про те, що там різні аналітичні структури, інститути, державні діячі і так далі, тому подібне, починають обговорювати варіант, якщо Україна програє у цій війні. Що ви думаєте, коли ви це чуєте? Насправді так не стоїть питання. Тут стоїть питання радше, що вважати перемогою. Ось це насправді, дійсно, це, напевно, буде основне ключове питання 24-го року. Якщо Україна перемогою вважає кордони 91-го року, то значить ця війна перемоги не передбачає. Тому що вся аналітика західних партнерів, а вони не помиляються в тому, вони ж на це дивляться об'єктивно. Вона базується на неможливості на цьому історичному етапі з таким ворогом вийти на кордони 91-го року. І я, чесно кажучи, це можу прив'язати зараз до ось якогось майже анекдотичного зараз якогось пояснення від речників головного управління розвідки про те, що, мовляв, прогнози, що українські сили увійдуть в Крим уже літом 23-го року, вони, як це не дивно, вони виявилися правдивими, вони справдились. Тому що сказали нам от речники з прес-служби ГУР, що цього року там наші сили оборони були в Криму. Значить, прогноз про те, що ми зайдемо в Крим у 23-му році, супер був. Ну, я би казав тоді, і це не анекдот, це не гумореска, це навіть не стендап. Це навіть не скетч з 95-го кварталу. Це офіційна позиція крупної розвідувальної структури. Я би тоді за такою логікою, я би казав тоді, напевно, не варто на півдорозі зупинятися, і тоді давайте тоді говорити про кордони 91-го року, наприклад, послати 2 агентів, щоб десь там поблизу, десь в полі поблизу, в тил до ЛНР-ДНР, поблизу кордону з Російською Федерацією, десь там, встромити український прапор і його сфотографувати з усіх ракурсів, щоб пізніше київське начальство мало підстави казати, що от вихід на кордони 91-й рік відбувся. Ви розумієте, що це анекдот. Це анекдот. Я до того, що влада теж для себе шукає зараз якісь, розумієте, викрутаси, якісь мало не гумористичні прийоми, якісь суперкреативні якісь думки. От знаєте, таке, як студент прийшов на екзамен, от видно, що він валить. Просто валить іспит, а викручується, а щось плете, а придумує щось, знаєте, з води на 10-му кисілі, щось ліпить одне до друге, що не ліпиться. Оце зараз таке якесь спорадичне, я бачу якраз в риториці влади, і це говорить про одну просту річ, що вони теж вишукують, як би
зістрибнути з своєї відповідальності за явно і безпідставно завищені і в суспільства, і в західних донорів, бо під це давалися все ж таки і гроші, і ресурси під виконання певних результатів. Не просто так, а щоб така кількість зброї, наприклад, забезпечила такий-то результат. Ну, там ж прагматичний підхід, правильно? От мені здається, оце теж треба застосувати і до питання перемоги. Бо якщо кордони 91-го року не є зараз досяжними, ну, об'єктивно, ну, значить, тоді треба змінити трошки стратегії і якби не впиратися в те, що це є перемогою, бо тоді перемога стає нездійсненою. Тоді перемогою треба називати щось інше. І це вже пробують вони робити. От вони такий якийсь смішний спосіб, недолугий зараз тим Кримом. Ну так, чи то жарт, чи то що, Бог його знає. Данілов, секретар РНБО, вже спробував трошки спростити перемогу до того факту, що ми просто вистояли. І мені близька, насправді, ось вже навіть така позиція. От мені здається, 24-й рік, це якраз і буде той рік, коли ми будемо прив'язувати свої устремління, цілі, бажання і завдання вже до конкретних реалій і в них теж бачити абсолютно переможні, нормальні якісь опції, бо дійсно факт, що ми стоїмо в протистоянні з ядерним ворогом вчетверо більше від себе і з досвідченішим в напрямку воїн, бо там великим крадівництвом не займались 20 років, знаєте. То, власне кажучи, ну ось от, оце буде зараз, в 24-му році. Мені здається, оці перегляд всіх тих наративів про кордони, про те, чим є перемогою, воно буде падати трошки, власне, на уже таку прозору, тверезу аналітику саме західних медій, бо ви про них запитували. І, власне, вся ота, ну, така парадигма західних медій стосовно України, наших шансів, можливостей, вона і стане основною. Тому що, як не крути, рішення по війні буде прийматися в першу чергу західними союзниками. Бо в моделі повної залежності України від них це логічно і справедливо. Ну, от, власне кажучи, от треба просто відстежувати це, дивитися тренди, яка в них формується думка, під цю думку світоглядні свої позиції підганяти. Це вже є власне завдання держави. Ну, для чого вони тоді є, я перепрошую. Ну, от мені здається, це і буде в 2024 році основним. От, підганяти от те, що, знаєте, собі може там дійсно тільки в снах бачиться. Підганяти під реалії і просто розтерміновувати завдання, розбивати їх кілька етапів, не все нараз, не наскоком, а вже мудро до цього підходити. Це є абсолютно сильна позиція, вона теж передбачає успіхи, вона і є успішною. І там на Заході не сидять дурні люди, не сидять дурні люди, повірте. Вони залагоджували не один конфлікт. І деколи ще навіть треба повчитися. Тому, знаєте, деколи от треба дійсно окуляри свої протерти і трошки, знаєте, і серцем, і логікою, і вухами слухати, що там на Заході говорять. І якось тому довіряти теж, не брати це на апломб. Ну, це теж якась тверезість, допевно. Ну, і воно вже дійсно назріло. Я думаю, що це десь теж буде одним із важливих процесів в наступному році.